За минулу добу Збройні сили України ліквідували 13 ворожих БПЛА та ліквідували 6 сотень російських окупантів. Станом на 3 квітня, за даними Генерального штабу, загальні бойові втрати противника орієнтовно склали. Близько 175 тисяч 160 російських окупантів було ліквідовано. Танків – мінус 3619. Бойових броньованих машин було знищено 6993 одиниці. Артилерійських систем – 2694. РСЗВ – 527. Засоби ППО – 280. Літаків – 306. Гелікоптерів – 291. Автомобільної техніки та автоцистерн – 5553. Кораблі та катери – 18. БПЛА оперативно-тактичного рівня – 2262, крилаті ракети – 911, спеціальна техніка – 298. Дані уточнюються. Вірте в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!